Не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Оцей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром. Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави. Мали віру, надію і любов. Як святкують Різдво в Україні, кожен знає, та в казку ходімо, бо Різдво в українській родині, наче диво знаходить дім. Всі на святки, проходьте, хлопці, проходьте, дівчата. А що таке святки, ви ж знаєте? У побутовому календарі українців зимові святки – найкраща, найважливіша подія року. У народі говорили, що спочатку взято короткий зимовий день на курячий рог. А це вже означає, що весна не за горами. Та нічого ходити коло та навколо. Починаємо наш фестиваль щедрівок та колядок. На щастя, на здоров'я, на новий рік. Допоможемо зимоці зимі теплом огорнути землю. А чим допомогти? Веселощі, жартом, піснею. А зараз запрошуємо до нашої хати гурт «П'ятий клас». Господарю,
посиплються побажання від 6 класу, добрі, щирі, веселі, пойдуть від чистого дитячого серця віншування. Thank you.
Yeah.
гарно співали та щастя бажали. Народи різні в світі є, традиції відмінні, мені ж найкраще все моє, що в рідній Україні. Бо йдеться з глибини віків, бо це душа народу. Народ у небеса летів за щастя і свободу. Він вірить в Бога, в чудеса, науку підкоряє, в його душі живе краса, народ про це співає. Добра і щастя зичить всім, і світла, сонця щиро. Тож мудро на землі живім, бажаємо всім миру. Дякуємо всім, хто завітав до нашої хати. Наше свято закінчено, але щасливий рік триває. Нехай у ваших серцях Різдво та Новий рік запалить свою іскорку щастя, доброти і любові один до одного. А наостанок запрошуємо всіх заспівати найкращу українську щедрівку. Щастя! Старий рік минає! Щоб добре почути наших щедрувальників з 9 класу.
цікаві дії, справжуються усі надії. Миру щастя вам бажаю. Новим роком. Ми будемо щастя шкодувати. Вода такий чесно дати. Щоб є розвесело хомові, щоб стало роком. Щоб гаражі стояв в арарі, а в сараї мерседес до пари. Хаті з парку. Стой басейн початку. Щоб не масажер, щоб кенеси повтали. Готово ще буде. Хай приходить в кожну хату, рік, що прийде і багатство.
окремо хлопчики і дівчата. Це називалось меланкувати. А ввечері із щедрифами йшли по селу дорослі дівчата, співаючи. Прилетіла ластівочка, сіла, впала на віконечко. Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щось ми заговорили, ще не краще було б подивитись на це дійство. Ражені вже замерзли на дворі чекати. Запрошуємо їх до хати. Маю теплу ковдру і консерви, а ще таблетки, що вигодують мене. Солодощі є в мене і три риби, а ще скотч, щоб укріпити шиби. Я маю воду, сухарі і свічку. Я маю ліки, перебуде ніжку. Сумуєте? У цю трагічну днину несу вам з неба радісну новину, бо нині стало чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому убогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали. Вам випало у день цей страшний, всім бути свідками подій історичних. Ідіть вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу та свободі дасть дорогу. Поки ми сумували і співали, тут справді сталося чудо небувале. У скруті, негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі й обмані, обожнює володаря народ, живе у рабстві добрий без турбот. Бо в рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та мучує мене одна біда, дитина волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти. Та щоб даремно війська не ганять, землі побільше надо приєднати. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене, сині всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс, доповідай про успіх, Russian Troops. Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перегрупування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарини зануряння, а на сході негативне наступання. А що, дитина, вже ліквідували? Пологовище в марті підірвали. То хлопець мертвий? Рапортуй по ділу. Ну, не знайшли його, як миша з'їла. Яка ще миша, що ти мелиш, йоло? Ти хоч на колиму, на холод, чи новичка невдовзі скуштувати? Не можу царю вас розчарувати. Знайдемо хлопця неодмінно, а з ним дощенко знищимо Україну. Під Божим захистом свершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці ми знайду роботу і будемо жити, як усі доступно. Я бачу битву, довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває. Оскільки горя мій народ зазнає, Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну. А ми, дитину, будемо захищати проклятих орків, вижив з нашої хати. А ви давайте нам свої дари чудові, найкраще застосують їх військові. Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готує москаля могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того й перемога. Кінець нам, царю! Ми війну програли, бо зброю розіграли генерали. Здаються наші воїни в полон. Нове. Втікли всі за кордон. Лишилися старі та інваліди, та ще неадекватні індивіди. А під покровом українці їх не руш. Про пекло бреше, дідько. Про пекло брешеш, дідько, забирай. Патріархат мій сказав, що піде в рай. Та хай хоч Богом від тебе кличе. До раю пекла не... Рабів до пекла не пускає. Як жити, якщо програна війна? Якщо не допоміг і сатана? Якщо я лишусь своєї влади, хто слушну дасть мені пораду? Я дам пораду, царю дорогий. Убийся сам, постане цар другий. Та смерть – занадто лагідний кінець, хоч і урвався всім терпець. Ні-ні, зневажений погоджений сиди, як покидьо останній на суді. Всі чули, люди, ірують у тюрмі, відповідатиме за злочини свої. До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб гріхів та ворогів звільнити нас. Велику радість нам Господь дає, неначе сонце нам по-новому встає. Здорово, Бог нам. Це розв'язання.
Ти не дитятко, як і ми. Благаю, Україну хорони.